Пойдем. Приїжджали ті ребята, дивилися, ну, мої каструлі, мої, все погорило, сонечки, ось дрова з дідом рубали, пиляли, і все погорівши. Це ж колосо шпал зроблено, все, і тут же ж оце дрова були, оце тільки один попіл остався, от, бачите, скільки тут було, один попіл остався. Це 4 февраля. 17-го року, як це случилося, бачите, і ця хата була, ми жили тут усі. І діти жили, і ми жили, і всі строїли хату, потім строїли, і це спочатку жили. Впала біда на нас. Як ми живі осталися, синочок, не знаю, міленький. Ну живі осталися, бачите, що тут, он і газова печка ж, і тут очки, уся, та, усе на світі, бачите, не дрібне вугля, і от старайся ж, надо, край. Край треба, ну, що воно зложили кипіть, а він негодний, він увесь потрісканий. Що, його, як він під огнем і під яким був. Це я і сама. Да. Мені це проблемно. Подожди. Спасибо вам. Ви до дідушки зайдете? Да, поздоровкаємося. Ага, йдіть, пошліть. Так, ну, що з ногами сталося, бо я не знаю. Ну, Раду упав і розорвало от було. Ну, немає, бачите що. Це тоді? Так, 14-го року. В один день ото? Чи в 14-му? В 14-му. Yeah. А як ми, 1 августа, 14-й год, то як ми жили? Представте собі. Да, хлібан бига там как. Mm-hmm. Ось, що це за нас, за чудо пір'я прилітало, га? Це? Ага. Це грабли. Ну, воно йому ж таке збило. От гляньте, які прилітають це. Mm-hmm. От. А от це, ось які. О, а от це з чого прилітає? Так це ж скільки, а скільки забрали люди на то-то це. Бачите, що до нас? Це таке прилітає? Ну я ж не пішла. Ще більше прилітає. Ще більше прилітає там є. Ага. І там воно поіржавіше скільки. Спасибо вам. Здравствуйте. Ага, спасибо. Те, що ми відносимось до штабу АТО, але ми також виконуємо і заходи так званого тактичного сіміка, це забезпечення місцевого населення гуманітарної допомоги. Сьогодні в районі, в приватному секторі, який примикає до промислової зони, так званої промки Авдіївки, були у нас візити до деяких мешканців, ми надали їм продукти харчування.